А у нас на зв'язку є наші кореспонденти. Ось зараз, наприклад, Інна Волніна, будемо з нею спілкуватися. Де вона перебуває? Чим зараз займається? Інна, ти з нами, ти на зв'язку? Так, доброго І ранку, мене чути? так, тебе Привіт. добре чутно. Інно, де ти зараз перебуваєш? Що ти бачиш? Розкажи Добре. нам. Зараз я знаходжуся на вулицях Києва, і як відомо, незабаром в Києві оновлять громадський транспорт. Про це було повідомлено на сайті столичної адміністрації. Європейський банк з реконструкції та розвитку і Київська міська державна адміністрація все підписали меморандум про взаєморозуміння за програмою Євробанку «Зелені міста». Згідно з ним, Європейський банк надасть Київській владі 320 мільйонів доларів кредиту на 4 інфраструктурні проекти в сфері транспорту. Ці кошти будуть надані у рамках проекту «Міський громадський транспорт України». Як відомо, буде оновлено автопарк «Київпастрансу» та вагони київського метрополітену. Для Київпастрансу на суму 60 мільйонів євро придбають приблизно 180 автобусів та 200 тролейбусів. А для столичного метро закуплять 50 вагонів на суму приблизно 40 мільйонів євро. Також відомо, що цей проект триватиме до 2021 року. А у мерії запевнили, що його реалізація надасть кращий рівень надання часних, безпечних та екологічних послуг. Будемо користуватися оновленим транспортом. Студія. Інна, дуже тобі дякуємо за це включення. І якщо ти нас ще так чуєш, що там з погодою? Опадів немає? Окей, ну ми бачимо, що все ж таки опадів немає. Дякуємо, це наш кореспондент з київських доріг, з Києва.